Добровольці, які стали на захист країни, але не вступили до офіційних військових формувань чи правоохоронних органів, зможуть отримати статус учасника бойових дій. Напередодні нардепи ухвалили відповідний законопроєкт. І докладніше про механізм надання статусу ми поговоримо із Олександром Порхуном, першим заступником міністра у справах ветеранів. Я вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня, вітаю. Отже, статус учасника бойових дій може бути наданий цивільним, які добровільно брали безпосередню участь в обороні нашої країни. Розкажіть, будь ласка, хто входитиме у коло цих людей, як, власне, людина має довести свою участь? Ну, безпосередньо цивільно це голосно сказано. Безпосередньо право мають ті, які вступили до складу добровольчого формування територіальної громади. Безпосередньо так зване ДФТГ. Особи, які під час захисту нашої держави були вступили до добровольчого формування територіальної громади, але не встигли за яких будь-яких причин оформитись в Збройні Сили України або інші силові структури нашої держави і безпосередньо отримали поранення, каліцтво, контузію, стали особою з інвалідністю або, на жаль, загинули. І родина зможе, згідно цього закону, безпосередньо отримати статус члена родини загиблого захисника, захисниці України. А безпосередньо ті цивільні особи, які вступили до лав добровольчого формування територіальної громади, отримали поранення, каліцтво, вони можуть розраховувати на статус ветерана війни, особи з інвалідністю. І безпосередньо ті добровольці, які до сих пір в строю, також можуть претендувати на отримання статусу учасника бойових дій. Але безпосередньо цей законопроект був розроблений. Я зараз дякую, що депутати вчора проголосували, він набрав 310 голосів. Зараз чекаємо підпису президента нашої країни. І далі Міністерство у справах ветеранів України буде розробляти порядок, згідно якого безпосередньо міжвідомча комісія при міністерстві, яка працює, буде після прийняття Кабінету міністрів України порядок, по якому буде надаватися статус учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни та члени родин загиблих захисників, захисниць України. Це безпосередньо буде прописаний перелік документів, які потрібно буде подати до комісії. І далі комісія буде розглядати, чи дійсно особа отримує цей статус, чи не отримує статус. А чи є якийсь облік, скільки людей може тепер претендувати на цей статус учасника бойових дій? І власне, які пільги вони матимуть? Безпосередньо у нас в країні десь було зареєстровано десь до 800 добровольчих формувань територіальних громад. Кожне формування по-різному набирало безпосередню кількість особового складу. Плюс цю інформацію я надати не можу. Безпосередньо пільги, які вони можуть, пільгами, якими вони зможуть користуватися, це всі ті пільги, якими користуються учасники бойових дій, ветерани війни та члени родин загиблих захисників, захисниць України безпосередньо в нашій державі. Ну, такі з основних – це житлово-комунальні послуги, це безкоштовна освіта, це психологічна реабілітація, це санаторно-курортне лікування, це безпосередньо першочергове право на отримання житла, ну і ряд інших пільг, які прописані нашим законодавством. Пане Олександре, є ще одна тема, яку хотілося б обговорити. Кабмін визначився із місцем облаштування національного військового кладовища. Воно буде на Лисій горі у Печерському районі в Києві. Чи бачили ви вже план-проєкт? Коли він має з'явитися в відкритому доступі? План-проєкт буде з'явлений в відкритому доступі після проведення архітектурного конкурсу. Переможець архітектурного конкурсу безпосередньо покаже план-проєкт, ескіз даного національного меморіального кладовища. Поки не буде об'явлений архітектурний конкурс і проведений, даний проєкт показати неможливо. Тому що він в різних іпостасіях, різні архітектори його бачать по-різному. Безпосередньо
Ми, як міністерство, його бачимо також з іншої сторони. Деякі маленькі такі ескізики, наброски, вони є безпосередньо. Це ми плануємо його зробити на кшталт Арлінгтонського кладовища. Всі відповідно нормативні правові акти вже прийняті Кабінетом міністрів України. Це щодо одноманітності поховань, це щодо одноманітності надгробних дощечок безпосередньо. Також приведено відповідність всі НПА. Зараз залишилась тільки передача земельної ділянки від КМДА до Міністерства у справах ветеранів безпосередньо на державну установу Національне меморіальне кладовище. І після того ми робимо предпроєктну документацію і починаємо оголошення архітектурного конкурсу, а після нього, після обрання переможця, починаємо будівництво. А чи можна зараз спрогнозувати, коли може розпочатися це будівництво? Ну, ми розраховуємо почати його весною цього року. А скільки грошей закладено для облаштування цього військового кладовища? Безпосередньо на предпроєктну документацію і на перші кроки закладено 32 мільйони. Але в подальшому, коли ми побачимо, який це буде проєкт, і потім ми зможемо просчитати детальний кошторис, і тільки тоді визначити, скільки конкретно видатків потрібно для побудови цілісного національного військового меморіального кладовища. Угу. А хто відповідальний за проєктування і за втілення, власне, цього проєкту? Це КМДА чи ваше міністерство? Відповідальне міністерство у справах ветеранів України. Угу. Скажіть, а чи планується перепоховання героїв, які вже спочивають на інших кладовищах у столиці? Так, перепоховання героїв планується, якщо на це дасть згоду його родина. Безпосередньо ті герої, які захищали нашу державу від Росії, від її повномасштабного нападу, від її нападу з 2014 року, безпосередньо за дозволом батьків зможе бути проведено перепоховання на Національному меморіальному військовому кладовищі. Така функція передбачена. А на вашу думку, на кого, на чий досвід варто рівнятися, коли ми говоримо про гідне вшанування пам'яті загиблих захисників? Ми безпосередньо рівняємося на досвід американський, тому що безпосередньо багато військових, хто був в Америці, і також політиків і держслужбовців, яким вдалося побувати і побачити Арлінгтонське кладовище. Безпосередньо я також був, я бачив це, і я вам хочу сказати, що Арлінгтонське кладовище, воно розміщено недалеко від Пентагону, і військові, які приймають рішення, вони спочатку дивляться в своє вікно на військовому ряду і приймають рішення. Тому це місце було вибрано, по-перше, це схили Дніпра, щоб наші воїни спочивали і дивилися на квітучу нашу незалежну Україну. По-друге, це доступність. По-третє, це поєднання і так уже історичних пам'яток, які там знаходяться. Це безпосередньо форт Київської фортеці. Це безпосередньо той заповідник, який знаходиться. Для розуміння, це не буде повністю закатана під асфальт місцевість, яка знаходиться на Лисій горі. Це буде поєднання, я б сказав, навіть синергія тієї місцевості, безпосередньо це Київська фортеця, це заповідник, і це все буде імплементовано на кшталт Арлінгтонського кладовища, наш національне меморіально-військове кладовище. І оце цей загальний комплекс буде енергією сили для наших майбутніх поколінь. І це буде віддана слава, честь нашим захисникам, які полегли за нашу незалежність, нашої держави. Пане Олександре, я вам дякую, що відповіли на наші запитання. Це був Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів. Дякую, до побачення.